Лідер радикальної партії Олег Ляшко утверждає, із перевірених істочників он отримав інформацію о те, що на його зустрічах можуть произойти тіракти. Політику Він скомпроментувати його хотять не проросійські бойовики, а місцеві олігархи. Звичайно, рейтинги для будь-якої партії, яка бере участь виборах, це надзвичайно важлива справа. Але жоден рейтинг не вартий життя і здоров'я власних співгромадян. Тому, зважаючи на всю загрозу, яка існує. Чинення терактів на цих зустрічах, зважаючи на всю серйозність ситуації з метою збереження життя і здоров'я власних співгромадян, українців, я прийняв рішення скасувати всі свої передвиборчі зустрічі до кінця виборчої кампанії. Жодні рейтинги не коштують життя і здоров'я людей. Лидер радикальной партии Олег Ляшко уверяет, что день голосования – это не повод прекращать встречи с избирателями. Поэтому свои предложения украинцы смогут высказать ему уже после выборов. Анна Иванова, агентство телевидения новости.